Євгене, цитую ваш лонгрід вкотре, і вкотре вам дякую за цей допис. Про 25-й рік і про план побєди ви згадували для ворога. І тут згадали ми про те, що сказали Wall Street Journal, що якщо все складеться добре, то Україна зможе знову наступати лише навесні 25-го року. Чому 25-й рік, як бачимо, важливий і для ворога, і, вочевидь, для нас? А хоча попереду 24-й, це буде рік підготовки, рік... Wall Street Journal пише про весну 25-го, а не 20... про весну 24-го. 25-го, я перепрошую, 25-го, так. Ого, аж так. Аж так. Ну, тоді я з ними категорично не згодний. Насправді, якраз у росіян дійсно є їхній план на 25-й рік. І цей план якраз базується на тому, що ми насправді наразі достатньо сильні. Росіяни тверезо оцінюють свої здібності. Отут, можливо, нам з вами взагалі варто на одну секунду зробити такий, ну, якби, офтопчик, дуже коротенький, і взагалі оцінити, в якій ми зараз ситуації, де ми зараз, щоб далі розуміти, куди ми рухаємося. Справа в тому, що в нас, ну, ми якісь дуже емоційні люди, не пам'ятаю, хтось із західних діячів нас якось назвав італійцями слов'янського світу. От, знаєте, щось в цьому є. От, в нас як останнім часом пішли якісь такі трошки дивні емоційні гойдалки. От із того, що власне із того, що ми не п'ємо поки що каву в Ялті, як ми чомусь собі вже дуже сильно губу розкатали цього року. От із цього чогось пішла протилежна крайність. Що якщо ми не п'ємо каву в Ялті, значить все пропало, значить вже все геть погано, війна в тупику, там купа різного на цю тему. От, наступальний потенціал вичерпаний, бла-бла-бла-бла. От, так от, власне, у росіян чітко є план на 25-й рік, саме тому, що вони знають, що нічого ми ще не вичерпали. Вони чудово розуміють, що в 24-й... Да, до речі, да, вибачте, все ж таки, ну, збиваюсь ранок. Так от, дивіться, у нас пішла оця гойдалка на тему, що все в нас вже погано, бо ми Крим не взяли. Але давайте просто на секунду обернемось назад. От просто оглянемо. Насправді не пройшло ще 2 років з того часу, коли і росіяни були глибоко впевнені, що на окупацію всієї України їм вистачить 2-3 тижні. Абсолютно в тому самому були впевнені всі наші західні союзники. І давайте ж будемо відвертими, більше половини українців вважало так само, що якщо в принципі росіяни вже напруть, то однозначно шансів у нас нема, вони нас окуповують. І фактично всі дискусії зводились до того, ми будемо, власне, партизанити настільки героїчно, як то робили чеченці, чи так собі, як грузини. От все. От, власне, треті варіанти навіть не розглядали. От, а що ми, власне, маємо зараз під кінець 23-го року? А під кінець 23-го року Російська Федерація шалено пишається тим, що вона змогла стримати наш наступ. От, тобто, ще раз, друга армія світу змогла так і бути, не дати нам прорвати свою ешелоновану оборону і не дати нам викинути їх повністю за перебрік. Вони дуже цим пишаються, як великим подвигом і досягнуть. І для того, щоб оцього досягнути, остановіть хахляцький натиск, от їм для цього довелось провести найбільшу мобілізацію після Другої світової. Я, до речі, перевіряв по джерелах, ні в Чечню, ні в Афган, на жодну війну після Другої світової ні Радянський Союз, ні Росія стільки людей не мобілізовували. От, ну, на світову, звісно, було більше, але після того все було значно менше. От найбільша мобілізація після світової, і так і бути, вони стримали наш наступ. От насправді, де ми були і де ми зараз. От як треба бачити, власне, картину. Тобто ми з ними помінялись ролями. Але так, ми помінялись ролями, але не дотиснули. І от тепер стоїть насправді питання, коли і як нам дотиснути, а не навпаки. І вони це розуміють, якраз відвертаючись до їхніх планів. Вони на 24-й навіть не сподіваються на якісь свої великі прориви, на якісь там походи на Київ, там десанти на Одесу і так далі. В них на 24-й план самий максимум – це дотиснути нещасну Донецьку область. А план мінімум – це просто утримати окуповані території, от, зберегти над ними контроль, максимально знищувати наші сили, коли ми будемо пробувати ці території звільняти. От, а тоді вже дочекатися приходу, як вони його ніжно називають, трампушка. От прийде трампушка, перекриє нам постачання зброї і БК, і от тоді, в 25-му, вони повертаються, а ми тут голі без заліза. От в цьому вся їхня ідея. І з цього автоматично витікає, що ми не можемо якраз чекати весни 25-го року.
От якраз наш основний шанс не в 25-му році, а в 24-му. От в нас 24-й рік для двох речей. Він, по-перше, по зброї і БК, для того, щоб вкластись в свою оборонну промисловість, в своє виробництво. Щоб в кінці 24-го нас набагато менше цікавили, кого там в Штатах оберуть. А з точки зору суто фронтової, якраз ми маємо використати цей 24-й рік, щоб максимально наступати, просуватись, викидати їх звідси, от поки є така можливість. І, власне, вони це чудово розуміють. Саме звідси оця потужна інформаційна кампанія по принужденню к перемір'ю. От саме їм потрібна пауза до 25-го, а не нам. А що потрібно нам? Нам потрібно інше. А нам потрібна мобілізація. І, власне, чи будемо ми наступати навесні, тільки навесні 24-го року, а не 25-го. А це визначиться за цю зиму. Більш того, я б сказав, що це визначиться от в найближчий буквально час. В залежності від того, от, і визначиться, от, власне, виключно у нас в Україні і в тилу. От, до армії тут, власне, якраз питань нема. Армія воює тими, хто вже в неї вступив. А, власне, скільки людей буде в армії, визначається в тилу. І от, власне, ми з вами, український тил, визначаємо. От ми з вами зараз переоцінимо результати 23-го року, прийдемо до правильних висновків і почнемо дійсно масову мобілізацію. І тоді навесні, аж ніяк не 25-го, а 24-го року, ми знову підемо в великий наступ. До речі, я акцентую на слові «великий», бо взагалі-то ми наступ не припиняли. От ми тут з вами зараз обговорюємо Wall Street Journal, а тим часом на лівобережній Херсонщині розширяється наш плацдарм. А тим часом під тим же Запоріжжям напроти Токмака досі продовжується наш наступ. Він нікуди не дівся, він сповільнився. Але ми все одно там нав'язуємо зараз, ми там в наступі. А на Лівобережжі так там взагалі дуже багато що вирішується. Там, власне, в дуже складних умовах, в насправді в жахливих умовах, але утримується наш плацдарм і розширюється з кожним днем поки що, принаймні. Хоча орки зараз кинуть туди всі сили, щоб його сковернути звідти. Він для них страшенно небезпечний. Тому насправді наш наступ не припинявся, і він і взимку продовжуватиметься. Але масштаб, звичайно, не той, який нам зараз потрібний, не той, який треба. А чи підемо ми навесні в наступ того масштабу, який нам треба, це повністю визначиться за зиму і визначиться саме тим, скільки людей ми відмобілізуємо. Пане Євгене, продовження мобілізації. Ми дуже часто проводимо ваші тези під час прямого ефіру, якраз таки про мобілізаційні ресурси, і те, що ви говорили, що в Україні досить він такий великий, і на фронт можна відправити щонайменше 50 або 100 тисяч українських правоохоронців. Так само, якщо ми говоримо так, поліція, МВС, ДБР та інші. Але тим часом пан Шмигаль нещодавно анонсував появу в навчальних закладах поліцейської охорони, там металодетекторів. Тобто, наскільки це доречно, коли в школах ми раніше у нас не було поліцейських, а зараз у нас і муніципальна варта, і поліція, і охорона. Навіщо в навчальних закладах? Я це можу пояснити тільки одним чином. От, власне, якраз працівники цих правоохоронних органів просто реально шукають собі відмазки. Вони шукають, щоб такого ще вигадати, щоб на фронт не йти. Вибачте, ми що, бачимо якийсь спалах насильства в школах? У нас що, вибачте мене, не дай Господь, звичайно, не дай Боже наврочити. У нас що, десь в школі хтось когось постріляв, як, наприклад, в Америці достатньо часто буває? Та ні, щось я нічого подібного не чув. Чому раптом зараз робити металодетектори в школах? Я, до речі, мовчу ще й про витратну сторону цього. В нас до біса грошей накупити ще зараз додаткових металодетекторів і плюс платити зарплати цим поліцейським глибоко в тилу. Слухайте, ну це просто, ну, мене, чесно кажучи, важко утримуватися в рамках політкоректності в етері, коли я такі речі чую. Тобто мало того, що просто штучно створюють відмазку для оцієї купи, вибачте мене, дорого оплачуваних з наших з вами податків, ухилянтів. Будемо давайте називати речі своїми іменами. От, але плюс ще й окремо хочуть попиляти гроші на металодетектор. От, ну це просто, ну, взагалі таке враження, що війну ми вже виграли, і хтось там, точніше, абстрактно виграв для нас війну, а у цих всіх людей тільки дві задачі. Якось досидіти, поки їм принесуть готову переможеньку, і при тому ще й тим часом нормальна баблішка заробити. Пане Євгене, ви в своєму дописі використовуєте кілька таких цікавих формулювань. Одне з них – ментальна мобілізація.
Що ж це за ментальна мобілізація і коли вона може відбутися? Безумовно, що важлива і промислова, і фінансова, але саме ментальна. Це ж не буде так, що прокинуться всі завтра зранку і подумають, ось ми послухали пана Євгена Дикого і все, у нас це відбулося, переусвідомлення всього того, що є. Це ж якийсь має бути поштовх. Але, до речі, як то кажуть, вода камінь точить. Якщо слухати довго і часто, то, можливо, в когось це, цей від... Не у того пана Євгена, прямо скажемо. От, насправді, от все, що стосується слова «ментальне», воно дуже індивідуальне. Це дійсно відбуватиметься в голові в кожного з нас. І от в когось відбудеться раніше, в когось пізніше, в когось так ніколи не відбудеться, на жаль. Це треба бути реалістом. Але ж питання стоїть не в тому, щоб це торкнулося кожного, а в тому, щоб це торкнулося, скажімо, активної більшості. Щоб це стало головною тенденцією, мейнстрімом. От ми таке суспільство. Нам, знаєте, згори по вертикалі не заходить. І в цьому дуже часто наша сила. Але в цьому, відповідно, є і зворотній бік теж. От ми поки все не проговоримо, не пережуємо, кожен особисто для себе не передумає, ну от нам просто в наказовому порядку не заходить. Тому окей, давайте обговорювати, давайте всі разом це продумувати, бо коли ми таки приходимо якогось консенсусу, от минулого року ми вирішили, що ми не згодні з тим, що нас окупують за 2-3 тижні. І дивіться, власне, ну що далі почалось. От ми просто минулого року не згодились, що якщо Росія приходить, то значить ми вже приречені на окупацію. Ну, цієї окупації не сталося. А от тепер нам, власне, потрібно так само зрозуміти, що, на жаль, не правий Київ Стар, в якого, от я її дуже часто цитую, цю заставочку, то, не тому, що вона там, що саме вона якась особливо погана, а якраз тому, що вона чудово демонструє основну нашу ментальну проблему 23-го року. Оця київстарівська заставочка, коли ти дзвониш в абонента зайнято, і ти такий гарний голос чуєш. Ваш абонент розмовляє. І поки він розмовляє, перемога стає ближчою. От ми дійсно в 23-му році повірили, що ми можемо просто сидіти вдома, робити свою роботу, пити каву, розмовляти по телефону, а перемога наближається. А воно так не працює. Перемога наближається рівно тоді, коли її наближають. І наближає далеко не тільки армія. От, до речі, тут я ще процитую Артема Чапая. Це наш український письменник, який з першого дня цієї війни на фронті. От, і він дуже правильно нещодавно написав, от саме звідти, з передка, що дуже неправильне, дуже хибне гасло «Вірую в ЗСУ». От ЗСУ – це не щось окреме, це не якісь там Джони Рембо, яких ми там роками пестували, утримували, а вони тренувались, накачувались і так далі. ЗСУ – це рівно такі самі, як ми з вами, кого вчора вирвало з цивільного життя, от змусило одіти піксель і йти туди, де вони були абсолютно не підготовлені, ні фізично, ні морально, ні тим більше професійно. От і тому не можна казати «Вірую в ЗСУ», а треба казати «ЗСУ – це ми». От в 22-му році реально кожен щось робив для нашої перемоги. Далеко не кожен взяв в руки автомат, але кожен, хто був без автомата, робив щось для тих, хто з автоматом, або для тих, хто лишився в тилу і кому важче. От ми всі жили цією війною, кожен хоч щось в неї вкладав. І саме тому результат в 22-му був такий, який вразив, власне, весь світ. А в 23-му ми чомусь вирішили, що оті люди, кого ми туди відрядили, от одягнули їх в піксель, от вони далі мають воювати цю війну, а ми вже можемо розслабитись. Ну от в результаті результат, скажімо так, набагато менший, аніж ми ж тут вже в тилу якраз губу розкотали. От і нам треба дійсно ментально перебудуватись, кожному треба, от грубо кажучи, що таке ментальна мобілізація? Це от прокидатись кожного ранку з думкою, а що я сьогодні зроблю для перемоги. От і от, власне, якщо кожен з нас, чи хоча б більшість з нас, почнуть прокидатися саме не з думкою, а що там на фронті, от що там на картах Deep State, а саме з думкою, що сьогодні я зроблю для перемоги і для тих, що зараз там. От тоді ми знову почнемо перемагати. Пане Євгене, я сподіваюся, що ті, хто нас дивляться, вони дослухаються до ваших порад і до таких дуже гарних настанов. До речі, подивіться на мене. От я так живу і повірте, це зовсім не страшно. Це не вганяє в депресію, швидше навпаки. Якщо ви бачите, я достатньо оптимістичний. Саме тут, як завжди. Час тримаєш руку на пульсі і щось робиш, оце якраз дає оптимізму. От депресука якраз у тих, хто ні чорта не робить і просто чомусь потім розчарований, що нічого не зробилось.
Пане Євгене, ми з вами, пам'ятаю, спілкувалися про мотивацію йти в армію і також встановлення терміну проходження служби. Ви розповідали, що варто зробити так, щоб люди знали, що вони відслужать, наприклад, там 2 роки, а потім демобілізуються. І ми нещодавно говорили, спілкувалися з військовослужбовцем Збройних сил України Іваном Тимочком, і він сказав, що може бути лише один варіант демобілізації, якщо країна вирішила капітулювати. Логічніше ж говорити про ротацію, щоб у військових була можливість відпочити. Тому Тимочко відставник і очолює саме асоціацію відставників. Їм дуже зручно сидіти на пенсії і розмірковувати про те, скільки років мають воювати інші. От давайте почнемо так, правильно розставимо акценти. От я чудово знаю, хто такий Тимошка. Це саме асоціація відставних військовослужбовців. Це людина пенсійного віку. Йому дуже класно розпоряджатися чужими життями. От, і, власне, давайте з цього приводу краще послухаємо тих, хто на фронті. А вони якраз чудово розуміють, що демобілізувати їх одним моментом, одним наказом ні в якому разі не можна. Всі чудово знають, що якщо просто зараз їх забрати без заміни, це розвалити фронт. І ніхто такого всерйоз не пропонує. Мова йде про інше. Що треба встановити цей граничний термін, набрати нових людей по мобілізації, і от тоді відпустити тих, хто вже своє відвоював. Причому відпустити теж в резерв. На випадок, не дай Боже, щось піде зовсім погано, їх можна призвати знову. Але це саме вже на не дай Боже, щось зовсім погано. От, а в нормі людина має не купляти квитка в один кінець. От, бо ми зараз поділились саме на тих, хто одягнули піксель. І тепер, якщо їм воювати рік, значить їм повезло. Якщо війна на 10 років, ну, значить просто їм не повезло. А решта лишається тут і разом з паном Тимочком просто собі, як на бій гладіаторів, дивиться. Виживуть вони там, не виживуть, принесуть перемогу, не принесуть. Ну, це абсолютно хибно. І якщо ми зараз винесемо за дужки етичний бік цього питання, це хибно з практичної точки зору. По-перше, ці люди зношуються. Ці люди, вибачте, вже просто фізично вимотані. Але, по-друге, і навіть важливіше, те, що це дуже демотивує інших людей мобілізуватися. От на них зараз дивляться, на тих, хто на фронті, розуміють, що вони вже звідти можуть вибратись, ну, за великим рахунком, через цвинтар або через інвалідність, тільки так. От, і, звичайно, це дуже не мотивує. Це якраз мотивує шукати різні відмазки, це мотивує ховатися в тилу, ухилятися і так далі. А, ну, зовсім різний вибір перед людиною – піти відвоювати 2-3 роки. І піти назавжди. Це абсолютно різні речі. Пане Іване, якщо вона розуміє, це його проблема. Пан Іван розповідає про ротацію, ну, тобто, щоб у військових була певна можливість відпочити, набратися сил, але, ну, про проведення демобілізації в нинішніх умовах це небезпечне рішення. Він пане Іване, зараз обґрунтую думку, тому що він розповідає, що якщо людина демобілізується після 2 років, тоді потрібно знову шукати людей для того, щоб їх набирати і вчити. А ротація – це певний вихід із ситуації. А він хоче цього уникнути. А якого, вибачте, чорта, він хоче цього уникнути? От, ні, саме так це і треба. От, власне, причому ще й послідовність зворотня. Спершу набрати нових людей, навчити їх, виставити їх на заміну тих, що зараз, а тих відпустити. Притому ще раз відпустити в резерв. А таким чином заодно в нас ще й буде наростати резерв людей обстріляних, навчених. А не ми знов поділились на те, що, ну, от в нас було 100 тисяч там обстріляних атошників. Тепер в нас там, наприклад, 500 000 обстріляних цією війною. А всі решта, як ні чорта не вміли, навіть з якого боку автомат заряджається, рівно так само і не вміють. От вибачте мене, ну, те, що він несе, це абсолютно не такі неправильні речі, криві. От ми і підміняти демобілізацію ротацією, ну, хай би сам так хоч раз ходив. От, взагалі, люди в цьому сенсі дуже різко діляться на тих, хто ніколи в житті не воювали, і тих, хто воювали. Тому, да, в мене трошки інший погляд на ці речі. Пане Євгене, хотілося б поговорити і про ті, скажімо, речі, які зараз намагається і в західному світі розпорушувати Росія інформаційно, про, так би мовити, її могутність і можливість в затяжній війні. Чи дійсно це так? Адже складається враження, що час від часу ось на Заході лунають, ну ось в Росії ніби ж більше ресурсів, попри санкції, все одно. Чи відповідає це дійсності? Чи це черговий блеф Путіна? Адже, як ви слушно зауважили, зараз Росії хотілося б призупинення бойових дій, можливості передихнути, умовно перезарядити країну, переозброїтись. Але ось це чи дійсно блеф на загал, що нібито вони готові до затяжної війни? Взагалі треба віддати належне Путіну. От, потвора страшна, але ж сильні сторони в нього є.
І я б сказав, що чи не головна його сильна сторона – це вміння тримати покерфейс. От, власне, при навіть дуже поганій грі він вміє тримати покерфейс і красиво блефувати. Проблема в тому, що Захід дуже часто на це ведеться. А давайте ми просто порахуємо. От арифметика, вона в цьому плані така страшна штука. От візьмемо, наприклад, танки. От, ну, такий критично необхідний ресурс, власне, чи ледь не символ війни, як такий. От російська оборонка, яка зараз нібито в них мобілізована, вона переведена на військові рейки, тризмінна робота і так далі, здатна випускати 20 нових машин за місяць. Умовно, до речі, нових, бо навіть для того, щоб їх випускати, частину, власне, елементів вони знімають з старих радянських танків. От, тому що виявляється, що останні 30 років вся російська оборонка працювала на західних компонентах, на західних комплектуючих. А тепер, упс, санкційки. От, але, ну так чи інакше, назвемо ці танки новими, 20 нових вони випускають. Плюс 50 вони знімають із складів зберігання. І, тобто, 70 нових машин доїде на фронт. Ну, коли ми порівнюємо, в якому темпі постачають танки наші союзники, то, звичайно, хочеться тут в такому разі сказати, пропало все. Але ж порівнювати треба не з цим. А порівнювати треба з тим, скільки за цей час ми цих танків знищуємо. Так от, а ми знищуємо 100-150 на місяць. Тобто максимум 70 вони здатні на фронт виставити, 100-150 за цей самий час згорає. І оця різниця між дебетом і кредитом, от вона кожного місяця плюсується. І в результаті на тих самих складах танків, які стоять за Уралом, а їх легко моніторити з супутника, бо вони там стоять під відкритим небом, просто тентами вкриті. Так от, виявляється, що на тих складах вже станом на літо цього року вже не було 40% машин. Тобто за півтора роки війни ми знищили всі ті танки, які були, власне, в строю російської армії, і плюс 40% від всіх їхніх запасів. От, далі легко порахувати, наскільки ж лишилось. Ще гірша ситуація з гарматами. Вони 10 нових гармат випускають за місяць. Ми знищуємо за місяць десь, ну, в різні місяці, в найбільш успішні останні місяці, коли пішло саме цільове полювання за їхньою артилерією, то доходило до 2-3 сотень. Ну, сотня – це мінімум. А нових, ще раз нагадаю, 10. От, ну, власне, снаряди. От, ну, ключовий ресурс на цій війні. Нагадаю, що в обох сторін на цій війні 80 приблизно відсотків, точніше навіть 80 плюс відсотків втрат – це від артилерійського вогню. І менше 20% – всі інші види враження разом взяті. Я маю на увазі саме по людях. По техніці трошки інше, там по техніці внесок FPV-дронів, ну, достатньо суттєвий, співставний вже з артою. От, ну, але по людях 80% саме арта вибиває, при тому, що в нас, що в них. Так от, що в них по снарядах? 4 мільйони на складах. 1 100 000 річний випуск. Якщо порівняти з тим, що Євросоюз нам так 1 000 000 за весь рік не зміг випустити, здавалося б, знову ж таки, кошмар. Але якщо порівняти з тим, що станом на серпень цього року, на жаль, поки нема пізніших даних, станом на серпень цього року вони вистріляли приблизно 12 мільйонів снарядів, то виходить, що того, що в них лишилось, плюс того, що вони виробляють, плюс того, що 1 000 000, який їм досипав товариш Ін, разом вистачає на півроку, от в тому темпі, в якому вони стріляють. І це вони вже зараз скаржаться на економний режим, на снарядний голод, тому що так стріляти, як минулого літа, вони вже собі не дозволяють. От і лишається менш ніж на рік, якраз зовсім не до 25-го, зовсім не дотягують вони до Трампа, навіть банально по снарядах. Тут можуть заперечити, що зате в них з дронами все добре. Це правда, з дронами в них набагато краще. Але тут є принципова різниця. На чому, власне, тримається дроноробство і українське, і російське абсолютно рівною мірою? На китайських комплектуючих. На китайських комплектуючих ключовий момент – з цивільного ринка. От в дроні нема нічого суто військового. Там, ну, в дроні камікадзе – військова вибухівка. Ну, вибухівки на складах вистачає, що в нас, що в них, з цим проблем нема. Так от, а все решта – це цивільні компоненти, які абсолютно в прямому сенсі купуються на Аліекспресі. При тому, що нами, що росіянами. А от з танком так не вийде, і снарядом так не вийде. Там є купа компонентів, які не заміняються з цивільного ринку. І от саме ота класична їхня оборонка, оте от радянське, здавалося б, старе залізо, от воно виявилось їхнім слабким місцем. І нам треба бити в це слабке місце, а не давати їм якраз паузу, щоб якраз це відновити. Бо ті самі 70 танків на місяць, поки ми спалюємо 100+, це ні про що. А якщо дати їм рік ці 70 на місяць накопичувати, то це вже, вибачте, 800 під кінець року. Абсолютно інша історія. І отак, власне, з усіма практично елементами отої старої класичної оборонки. От вона, як не дивно, виявилась їхньою ахіллесовою п'ятою.